Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Того часу призначив Господь інших 72 і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: «Мир цьому дому». І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте, пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є. Кажіть їм: наблизилося до вас Боже царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулиці його та й скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо вам. Проте знайте, наблизилося царство Боже. Кажу вам, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту». Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Перше читання з книги Неємії оповідає таку подію, яка відбулася в ізраїльському народі. Народ, як один, всі разом, зібралися на Майдані перед водяними ворітьми. І там вони слухали Слово Бога. Зібралися, власне, у місяць Тішрі, це десь середина вересня, середина жовтня, так як зараз цей час. Але вони, цікаво, зібралися на цьому Майдані біля цих водяних воріт. Ці водяні ворота – це є частина, стара частина того муру, яка була ще з їхнього переселення. Подивіться, що відбувається, що почути слово Бога, а біля тебе є пам'ять про поразку. Є пам'ять про поразку, про неволю, про твої залежності, про слабкості, про те, що руїна, що не вдалося, все сипанулося, все завалилося. І ти в контексті оцієї поразки якоїсь почуєш слово Бога. Я, дивлячись по собі і теж бачачи, як інші люди, насправді це благодать віри, коли хтось щось нелегке переживає і Бога слухає. Бо дуже часто людина замикається в своєму горі, в своєму болі, і вона не готова почути Боже Слово. І це Слово, яке сьогодні приходить, воно каже так, що ти відкриєшся на Слово Бога біля водяних воріт. Тобто біля тебе є ця рана, твій біль, щось тебе мучає, воно поруч, воно близько, ти це пам'ятаєш, воно перед очима в тебе. Якась складна ситуація, я не знаю, вдома, на роботі, де завгодно. А ти відкритий на Слово Бога. Це надзвичайно. І цього можна побачити, якби, бо кожен із нас має якісь водяні ворота свої. Кожна людина досвідчує якихось труднощів, якихось хрестів. Чи я біля них готовий почути Слово Бога, чи ні? Або я ображений, я тільки звинувачую, ви зруйнували моє життя, хтось винен, постійно хтось винен навколо. Чи я готовий почути це Слово? І цей народ є знаком для нас, бо вони всі як один зібралися, і вони захотіли слухати це Слово. І це Слово є повне таке зміцнення, бо воно каже слово: «Не журіться, бо радість у Господі – це ваша сила». Бог приходить до людини, якось засмучений, побитий, може навіть тяжкими речами. Ну, я не знаю, хтось переживає втрату, наприклад, смерть. І така могила може бути, власне, тими водяними воротами.
Чи люди тоді, які переживають такі страждання, чи якісь важкі речі, чи вони мають відкрити вухо на Слово Бога? Але, може, не беремо навіть так радикально тільки твоє щоденність, бо це Слово на сьогодні. Твої водяні ворота сьогодні. Тобто твої певні речі, певні труднощі. Бо це теж знак полону, тобто вони попали в полон, вони попали в якусь неволю. Це твоя неволя, це твої вади, це твої гріхи. Чи ти ще маєш надію, що Бог може з цим щось зробити? І це тобі нагадує, да? Цей старий мур, це стара брама. Якби зараз... Але Бог каже, не бійтеся, будуємо нове, будуй нове. І ти не зациклюйся на собі, на своїх слабкостях, на тому, що було. І не зациклюйся тільки на водяних воротах. Тільки відкривайся на Слово Бога. Бо Бог приходить з цим словом надії. І він каже так слові цьому, вгамуйтесь, бо день цей святий, не сумуйте. Якби є такий момент, коли треба просто довіритися цьому слову. На паломництві до більшівців на Західній Україні, з Львова йдеться, з Тернополя, з інших різних місць, до священника, певно, підійшла дівчина, і вона була вся в стресі, вона дуже переживала, тому що вона знала, що там є паломництво, і потім після паломництва кілька днів День молоді, такі, як реколекції, і вона знала, що після них їй треба буде приїхати і піти на операцію. І вона була вся в цьому стресі, в такому переживанні. Можна сказати, що це були її водяні ворота. Тобто це є почуття якогось страху, досвідчення, якогось такого важкого досвідчення, да, якогось досвідчення горя. І вона була просто повністю перейнята тим. І той священник побачив, що вона повністю якби поглинула над цим. Він каже, що диявол може тобі забрати ці дні. Тобто, що ти ці дні зараз не переживеш паломництво, не переживеш дні молоді, а там є образ теж Городиці. Спробуй, наскільки можеш довіритися. Можна сказати, от біля оці свої труднощі, біля цих водяних ворот, біля страждання цього стресу, ти почуєш слово і довіришся, відпустиш. І потім після них поїдеш. Ну спробуй довіритися, відпустити в руки. Насправді довіритися в руки Бога. Насправді, відпустити. І дійсно так сталося, що... Вони помолилися, він за неї помолився, вони разом мали цю молитву. І вона добула до кінця, бо її цей стрес так мучив, що вона не могла там витримати. Вона розслабилась і просто пережила ці дні. Далі буде, як буде. І коли вона після цих реколекцій поїхала на обстеження, так, то перед операцією, то лікарі сказали, що нічого немає. Якби. І це факт. Можна сказати, що це слово на сьогодні, вона нам показує якби певні речі, що почути слово біля водяних воріт, тобто біля того, що тебе давить, лякає, падає стіна, яка тебе завалює, душить, мучає, і теж відпустити, розслабитися в руки Бога. Не знай, як буде, Ісусе, уповай на тебе. Зараз є, тривається 15-та година, година милосердя. Ісусе, уповай на тебе. Якби відпустити. Я думаю, що то слово виконалося в житті тої дівчини, да? Біля тих воріт, в стресі, в переживаннях, досвідчені болю, довірилися слову і відпустила в його руки. І Бог робить великі речі. Амінь.